Відповідна програма поділяється на три частини. По-перше, з такими кривдниками буде займатися лікар, по-перше, індивідуальний лікар-психіатр. По-друге, це можуть бути групові, друге, індивідуальні заняття і групові заняття. Можливо, від заняття будуть проходити від 3 місяців до 1 року. Це може бути як і за бажанням кривдника, так і по рішенню суду. Миколаївський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – один з закладів, де діє програма перевиховання домашніх кривдників. Ця корекційна робота, вона планується протягом, будемо так казати, 54 годин. Ось проводиться системно. Кожної середи та четверга в нас виділені години, коли з кривдниками працюють на базі нашого центру психологи, які пройшли фахове навчання. У разі, якщо особа пройшла в повному обсязі корекційну роботу, це є обставиною, яка береться судом до уваги при пом'якшувальному, будемо так казати, висновку. Так? Якщо особа не пройшла, а що означає не пройшла, не з'явилася більше одного разу без поважної причини, то ми інформуємо органи внутрішніх справ і до цієї людини застосовуються додаткові методи впливу з боку внутрішніх органів. Директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук розповіла про результати роботи з кривдниками. Що на сьогоднішній день дійсно одиниці тільки виявляють бажання добровільно та приходять на корекційні роботи. У тому році, у 2017-му, жодної особи не було направлено на корекційні роботи. Позаминулому році було направлено близько 46 осіб, з них 2 пройшло в повному обсязі. Ті, які пройшли в повному обсязі, більше не притягалися по зазначеному питанню до відповідальності. Тобто ми кажемо про певний результат. Протягом 2018 року на профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі, майже 92%, з яких відносно 5 судами видані обмежувальні приписи. За минулий рік до підрозділів поліції загалом надійшло більше 4000 звернень про випадки вчинення домашнього насильства. За результатами їх розгляду з співробітниками поліції складено 2988 протоколів про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2 вчинення домашнього насильства. Також слідчими підрозділами закінчено 37 кримінальних проваджень за фактами вчинення злочинів, пов'язаних з домашнім насильством. У переважній більшості це заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Поки за 22 дні поточного року у Центрі соціальних служб не пройшов перевиховання жоден кривдник. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.